Усім жінкам відомо, хочеш мати гарний вигляд, треба, щоб взуття було чисте та вимита голова. Ну, з взуттям зрозуміло, але от не так просто вибрати справді хороший шампунь. От, приміром, я кілька разів помила новим, і в мене почались реально проблеми. Сіктися волосся та ламатися. Який жах. Жахливо. Сіктися кінчики. Як правильно брати шампунь, щоб не облисіти? Не лякайся. Яким ліпше користуватися, професійним чи домашнім, нас навчить гарнюля Катя Павлюченко. Чого тільки не вигадують фахівці у галузі краси заради нашої бездоганності? Ви справді вірите в їхню безкорисність? Тоді раджу вам звернути особливу увагу ось на це ноу-хау сучасного перукарства. Останнім часом неабиякою популярністю користуються ось такі сухі шампуні. Вони здатні вимити волосся без води, висушити без фену, і все це за лічені хвилини. Это как панацея, если вам нужно сделать объем и не хочется мыть голову. Спасіння где-то в дорозі. Сухий шампунь наноситься на корінь волосся легким змахом руки. Нужно енергично его встряхнуть, а потом из расстояния где-то 20-30 сантиметров мы распыляем его по пробоям легкими массажными движениями. Втирается и вуаля! Волосы стали объемные, более свежие. Сухой шампунь был разработан в прошлом веке для лежачих больных. Що ховається за такою зручністю? Я перевірила особисто. Спробувала протягом тижня користуватись сухим шампунем. Так виглядала моя шкіра голови на початку експерименту. Я не бачу відчуття проблем. А ось так за три дні, коли через неможливість терпіти страшний зуд, я зупинила експеримент. Какого ужаса, то мої волоси? Ми з вами требуємо лічення. Получили проблему. Шелушение, признаки дерматита, ну и, естественно, остатки шампуня. У вас была здоровая кожа головы. А вы переконані, що ваш улюблений шампунь не шкодить волосю? Чи знаєте ви, що насправді ховається у баночках з-під шампуню? Это едкое вещество. Если человек как бы упадет в емкость с таким веществом, то в принципе он растворится. Як правильно підібрати засіб для миття голови без шкоди для здоров'я? Я знайшла для вас ідеальний рецепт. Щойно в супермаркеті я придбала шампунь. Українці купують такий щодня, навіть не підозрюючи, шампунь може спровокувати не тільки облисіння, але й навіть рак. Нещодавно в Америці заборонили шампуні, що містять компонент кокамедіай. Причина? Він викликає онкологічні захворювання. В усіх мишей, яких мили кокамедом, протягом місяця з'явилися ракові пухлини. Но який процент, составляющий именно этого препарата, і они испытывали, ніхто не знає. Ну а в нашій індустрії краси цей агресивний компонент почувається цілком комфортно. У шампуні кокамед додають для утворення піни. Його ніхто не забороняє, подивіться. Уважно на свій шампунь на полиці. Якщо на ньому вказана така складова, краще поміняйте його. Теж стосується ще одного більш популярного компоненту – лаурил-сульфат натрію. Його головна способність – мить, тобто відділяти жир від поверхності будь-якої. Він міститься практично в усіх шампунях на ринку. І це при тому, що з ним вже не перший рік воюють вітчизняні трихологи. Лаурил був вигаданий під час Другої світової війни як засіб для блискавичного миття танків. Він ідеально знищує мазут. Дивіться самі. Уявіть, що він робить з вашою головою. Являється достатньо сильно роздражаючим веществом. Він може сушити кожу голови і портити наші волоси. В шампуні у нас повинна бути допустима концентрація лаурил-сульфат натрія. Не більше 2%. Іду до найближчого косметичного супермаркету. Сульфіт натрію бачу практично на кожній етикетці. Чого не скажеш про його процентний вміст? На етикетці в основному не пишуть. 2% или 3%. А как проверить, только лабораторию нести? Только лабораторное исследование, это на самом деле так. Чи вірити страшним лякалкам про лаурил? Я вирішила перевірити особисто у справжньому незаангажованому експерименті. До салону краси запросила 4 дівчат з однаково ідеальним станом шкіри голови та непоганим волоссям. Более-менее хорошо, на 4 з плюсом, в хорошому состоянии. Волос сам по себе шикарный, конечно, натуральная блондинка. Прекрасная кожа головы. Прекрасно. Я не трихолог, но вижу. Да. Порукарі миють голову дівчатам 4 різними шампунями, найбільш популярними серед українців.
аж за кілька хвилин ви особисто побачите, як лише за пару мийок шампунь може познущатися над нашою головою. Ого, смотри. Це при тому, що було все нормально. Отже, почнемо. Ділитися своїми враженнями від шампуню прикарі починають одразу після нанесення його на голову. Запам'ятовуйте, як не повинен поводитись шампунь під час мийки. Очень такі повишені його милящі свойства. Я не чувствую ніякого дискомфорта. Єдине, немного задіт кожа голови. Середня степень пенистості. Уже йде красненька реакція. Красненька реакція вже йде. Та найбільше перукарів насторожив шампунь, що дістався Юлії. Очень жорсткий, високощелочний шампунь. І от моделі, от я навіть отак от провожу руками, і больно вже. Больно, так? Да? Угу. Вони, от, видите, навіть не протягують. Наступна оцінка шампуню відбувається вже після сушки за візуальним враженням від волосся. Чувствується непосредственно сухость концов, волос став жорстче. Единственный такой громадный плюс – це об'єм. Волос изначально натуральный, шикарный. Сейчас, по ощущениям, опять же, я боюсь сделать больно, то есть волос не струящийся. Явно чешуйки открыты, волос сухой. Блеск пропал у нас. Третья модель. Волос блестит, да, на ощупь приятный, довольно легко расчесывается. Здесь у нас стало худше. Сразу видно о том, что расческа не идет. Очень сильно электризуются волосы. У кого состояние волос на данном этапе лучше всего? Состояние волос лучше всего у этой модели. Теперь давайте подивимося найголовніше, як виглядає шкіра голови дівчат після використання шампуню. Ого, смотри. Это при том, что было все нормально на голове. Вы видите, раздражение на лицо. Бедненько. Не плачьте. Ну, на 4 с минусом. Это еще терпимо. Все нормально. Этого не было. Присутствует раздражение и небольшое шелушение. Підсумовуючи результати нашого експерименту, перемогу отримує шампунь, що використовувала Юлія. Юля на першому місці. Вторая у нас хто з дівчинок? Марина. Третій варіант у нас Альона. І Софія у нас повезло. І Софія у нас, так, да, у нас, к сожалению, повезло менше всього. А тепер увага! Ви дізнаєтесь, якими саме засобами користувались дівчата. На другому місці... Ось був обичний дешевий шампунь із супермаркету. Сходинці опинився засіб 2 в одному. Це гель для тіла і шампунь для волос 2 в одному. Ну а найгірші показники, увага, ви не повірите, в шампуню, що не містить такої шкідливої речовини, як лауріл сульфат натрію. У вас хуже всього, це був аптечний шампунь, який без лауріл сульфату. Він так погано пінився під час нанесення. Середня степень пенистості. Чому шампунь, який не містить лауріл, виявився найгіршим, розповім трохи пізніше. А зараз головне – перемогу отримає засіб Юлі. Це був органічний шампунь. Він коштує 50 гривень за ось таку пляшечку та був приготовлений в домашніх умовах. Експерименту я завітала до Наталки, щоб відростити таку шикарну косу собі та своїй доньці Валерії. Наталка відмовилась від використання магазинної продукції. Готує шампуні сама, і ви бачите результат. Як приготувати диво-шампунь вдома, розкрию секрет трошки пізніше. А тепер повернімося до ще одної несподіванки, яка була у ході нашого тестування шампунів. Чому засіб без лауріт-сульфату, тобто той, що не містить шкідливу сполуку для змивання мазуту, опинився на останній сходинці, тобто виявився гіршим за показниками. Подивіться уважно на ці два написи – лауріл-сульфат та лаурет-сульфат. Пересічний покупець без освіти хіміка навряд чи помітить ось цю крихітну різницю в 2 літери. Ну, казалось бы, какая разница? Там лаурил, а тут лаурет. На самом деле, это очень большая разница. Це лаурил сульфат, а ось цей голообразний засіб – лаурет сульфат. Это нельзя, а это можно. Остерігатися варто шампунів з лаурил-сульфатом. Он вызыває шелушення кожи, он вызыває покраснення кожи, еритема. І волоси становятся тусклими, ломкими і безжизненными.
тепер уважно запам'ятовуйте, якими шампунями не радять користуватися фахівці, та як правильно підібрати ідеальний засіб для догляду за волоссям. Шампунь від Лупи, дитячий шампунь та шампунь для коней. Першим і безкомпромісно. Я відправляю на смітник шампунь від Лупи. Шампуни от перхоти просто покрывают ее пленкой голову. Как только прекращается использование шампуня от перхоти, начинается перхоть заново, а то и усиливается в два раза. Свого часу завдяки голівудській акторці Сарі Джесіки Паркер красуні з усього світу почали використовувати ветеринарну продукцію на власні голови. Я вам не раджу повторювати подібні звершення. Помив голову таким средством, волосы становятся тяжелее. Субъективно кажется, что их больше, что они гуще. В этом шампуне содержится силикон. Причем силикон, который именно для коней. Он накапливается, никуда не девается. Потом он становится более сухим. Выпадать ломаться. Начнет, ломаться, начнется сиборея, начнется перхоть. В дальнейшем может приводить к появлению дерматита в острых формах. Ну, то есть достаточно глубокая рана, уже будет рубец. На этом на рубце волос уже не вырастет. Что же касается дитячого шампуня, цей засіб, как правило, надійний. Він не шкодить волосю, але категорично не підходить для дорослих людей. У детей еще не выработалась своя липидно-барьерная пленка на коже головы. И шампуни детские, они эту пленку искусственно делают. Когда у человека, то есть у взрослого, мужчины или женщины, у него уже пленка есть, гормоны есть, и мы дополнительно делаем пленку. Это способствует развитию грибковых заболеваний, появлению перхоти. А теперь увага, найцікавіше, щоб обрати ідеальний шампунь для свого волосся, вам необхідно. Перше, звертайте увагу на зовнішні показники шампуню. Приглушенный аромат. Если он ярко выраженный, то там очень много ароматизатора. Натуральный цвет. Цвет – это у нас беж. Беж, да. Беж, молочный цвет. Лучше, чтобы он был непрозрачный. Друге, не зловживайте професійними шампунями. Он относится к самым примитивным шампуням. В профессиональном шампуне основное свойство – быстро вымыть человеку волосы и отпустить его там с какой-то прической. Там большое количество восков, да, это то, что придает блеск волосам. И если пользоваться восками ежедневно, естественно, может привести к каким-то медицинским проблемам. Третье. Звертайте увагу на срок придатности шампуню. Срок хранения шампуня зависит от количества консервантов. И если вы видите, что средство рассчитано на 5 лет, например, вас должно это смутить, потому что ни одно косметическое средство не должно храниться 5 лет, потому что в нем заводятся бактерии, грибки. Четверте и главное. Не ленуйтесь зазирать в этикетку та читать склад шампуню. То есть это нельзя, это можно. Виктор, один из найкращих в Украине розробників шампунів, радить брати шампуні з ось такими компонентами на етикетці та уникати ось таких написів. Для увлажнения обычно в шампунях может использоваться пропиленгликоль или глицерин. Имеет свойство блокировать поступление в кожу других каких-то полезных веществ. Из хороших увлажнителей пантенол, молочная кислота. Хорошо. Экстракты, белки и протеины. ПЭК 12, диметикон. Это силикон хороший. А плохой силикон у нас что может быть? Амина, силикон. Обволакивает волосы полностью. Полностью блокирует доступ к волосам, кислорода и каких-то полезных веществ. Етикетки, а склад його особливий. Завдяки йому вона і має ось таку гордість на голові. Я мою тільки своїм органічним шампунем. Якщо пам'ятаєте, саме цей шампунь переміг у нашому експерименті. І зараз ми поділимось секретом його приготування. Скільки денег необхідно, щоб приготувати такий кубик шампуня? Гривен 40. Ми беремо 200 грам репейного масла. Масло льняное, масло шинам нужно 50 граммов, еще оливковое масло. Что у нас будет в качестве мыльной основы? Каустическая сода. Каустичную соду смешиваем с водой. Нужно, чтобы это среагировало. И обычным блендером, правильно? Да. Нужно взбить до определенного состояния. Ставим в духовку на 70 градусов. Вариться оно у нас будет часа 3. Наш шампунь готов. Сейчас нам сюда нужно добавить эфирное масло и немножко уходового масла. Мы должны сюда его вылить. Теперь нам нужно его
витащить і, собственно говоря, порізать. В результаті отримуємо ось такі сухі шампуні, схожі на мило. За аналогічною технологією, але без запікання, готуємо рідкі шампуні. Цікаво, але за мильну основу замість славнозвісного лаурил-сульфату Наталка використовує каустическая сода. Каустическая сода – это такое соединение химическое натрия-гидроокись. В натрия-гидроокись человек растворяется в концентрированном растворе за 3 часа полностью. Остається тільки золоте украшення. Чому ж тоді шампунь на основі такої агресивної речовини так добре повів себе під час нашого експерименту? В результаті того процесу, який відбувається при производстві вот этого средства, у нас едкий натр исчезає і превращається в соль стеаринової кислоти. Тобто безвредно. Да. Сода нам допомагає масла превратити в мило, в мильну вот такую вот основу. Потом на волосы она никак не действует, она действует именно только на масла. Звісно, якщо немає часу та можливості морочитись із приготуванням, прямий шлях до магазину. І найголовніше, перш ніж купувати шампунь, визначіть, якого типу ваше волосся. Для цього навіть не потрібно бігати до трихолога. Берете склянку води та кидаєте у неї волосину. Якщо потоне, як ось ця, ви власник сухого волосся, якщо спливе – жирного. Усі трихологи одностайні втверджені. Не ведіться на рекламні трюки маркетологів. Магазинні шампуні – це не ліки, це просто засіб для миття волосся.